В один з вечорів учасники семінару «Сезам-2021» поліклініка слухали концерт на дні басейну «Лазурний». Музика і відеозображення вельми специфічні. Ми поцікавилися у учасника семінару Германа, а про що цей аудіовізуальний перформанс? Це аудіовізуальний перформанс митця. Його псевдонім «Юджіф Not Found». Не можна окремо розглядати музику і відеоряд. Це такий синтез. Як ми вже розповідали, ця конкретна робота називається «Terra Formation», тобто формування землі, формування ландшафту. І суть роботи в тому, що спочатку місто було відскановано з допомогою дрону, пташиного польоту, а потім цей відеоматеріал, 3D-матеріал, був використаний, щоб створити такого цифрового двійника міста Славутич. Це вже віртуальне місто, але ми могли його роздивитися. Це відкриває вікно в якийсь новий простір. Ми не кажемо, що це щось найкраще або щось видатне, але це дійсно концептуальне мистецтво. Чому на дні басейн? Ми, архітектори, ми намагаємося тут експериментувати з просторами наявними. Просто басейн має таку дуже цікаву геометрію, якраз таки для того, щоб бути об'єктом цього мистецтва. Зараз, особливо в нашому цифровому світі, інструментів для створення звуку настільки багато, що насправді немає сенсу прив'язуватись до того, що ми звикли використовувати як музичний інструмент, коли ми можемо створити будь-який звук і можемо експериментувати з якимись новими підходами до утворення ритму, до утворення мелодійності, до шуму. Шум був недооцінений, напевно, в музиці там попередніх століть. Тепер ми маємо всі засоби для того, щоб це використовувати для створення якихось нових вражень. Знову ж таки, коли ми були в цьому басейні, і коли цей шум, він стає як частиною нас, ми знаходимося всередині і все резонує, то це унікальне враження, воно не є суто враженням слуховим. Це враження, воно фізичне, тобто я всім тілом відчуваю цей звук.